Слава Ісусу Христу! Вас вітає програма Української лютеранської церкви у Харкові «Час реформації». Ми продовжуємо тематичний цикл «П'ять гасел реформації». Ми вже роздумували над гаслами «Соля скриптура», «Тільки писання» та «Соля грація». «Тільки благодаттю Божою грішник може спастися». Але як нам отримати доступ до цієї Божої благодаті? Звернімося знову до Ефесян 2:8. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий не від діл». Отже, доступ до Божої благодаті ми отримуємо через віру. І наша сьогоднішня тема – соля фіде, або тільки вірою може бути виправдана грішник. Є дуже багато місць писання, які підтверджують думку із Ефесян. Вже перша книга Біблії «Буття» засвідчує: «Увірував Авраам Богові, і це зараховано йому у праведність». Пізніше пророк Авакум каже: «А праведний житиме вірою». В Євангеліях сам Господь Ісус часто каже зціленим: «Іди, твоя віра спасла тебе». Серед інших багатьох місць виділимо послання до Галатів 2:16. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Зверніть увагу, апостол пише: «А коли ми дізналися?» Тобто був час, коли Павло покладався на діла закону, переслідував християн, навіть був причетний до вбивства святого Степана. Але коли він узнав, що людина не може бути виправдана ділами закону, то він увірував в Ісуса, і Бог пробачив йому його гріх. Дорогі друзі, Господь може пробачити і вам будь-який гріх. Свого часу Мартін Лютер, подібно до Павла, дізнавшися, що людина не може бути виправдана ділами закону, увірував в Ісуса Христа і став ділитися цією вірою з іншими. Тільки вірою, без діл закону, вражаюча новина від Бога, суперечить всьому нашому тілесному досвіду. Але вона, ця думка, повторена в Біблії багато разів. Наприклад, в посланні до римлян сказано навіть так: «А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується у праведність». Чому сказано, що Бог виправдує того, хто не виконує? Певно тому, що ніхто не виконує. Жоден грішник не може сповнити весь Божий закон. Але якщо наше уповання – Ісус Христос, то ми покладаємось на того, хто справді виконав весь закон. Ми покладаємось на втіленого Бога, який також і помер за наші гріхи, і тепер може поділитися своєю праведністю із нами. Отже, друзі, питання віри – це питання уповання, питання довіри. Чи ми покладаємось на власні справи, чи покладаємося на Бога, на Христа? Зверніть увагу, в Біблії віра – це не чеснота, не наша позитивна якість, а це подарунок Божий, який пов'язує нас із Ісусом. І ця віра плідна любов'ю і добрими ділами. Але проти цих багатьох місць
часто наводять інше із послання святого Якова, другий розділ. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра? І далі. Чи ви бачите, що людина виправдується від діл, а не тільки від віри? І підсумок. Як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Спочатку може здатися, що Яків і Павло суперечать одне одному. Але якщо прочитаємо уважно, то ми побачимо, що Яків каже не про віруючого, а про того, хто говорить, що має віру, а добрих діл немає. Далі сказано, що віра такої людини мертва. Можна сказати, що її нема. Отже, помилково думати, що Бог виправдує нас заради комбінації нашої віри і добрих справ. Писання ясно свідчить про те, що віра приносить прощення, а слідом за прощенням ідуть добрі діла. Якщо ж добрих справ нема, людину годі назвати віруючою. Мартін Лютер казав, доктрина про виправдання грішника перед Богом – це є доктрина, на якій церква стоїть або падає. І справді, якщо ми покладаємося на власну плоть, на власні справи, то де наша певність, що ми зробили справ достатньо для спасіння і для святого Бога? Але якщо ми покладаємось на Ісуса Христа, тоді ми будуємо не на піску, а стоїмо на камені. Нехай же і вашим упованням буде тільки Син Божий, Ісус Христос. І нехай ваша віра приносить добрі плоди. Амінь.